Те межа, за якою вона втомиться з ним говорити. Мої кораблі, народившись, пливуть на коралові рифи, очі її не виспані, як небо над великим містом. Пора цьому наповнитись хоча б якимось змістом. Ти стирай із пам'яті, як з телефону, Метри своїх зізнань і криків. Забувай все. По дорозі додому, Йдучи перешийками вуличних стиків, я ж пам'ятатиму всі твої звички, історії міст, які нас ховали, стосунки, як дим ароматизованої свічки, Що в'їдається в, в пам'ять килиму в спальні, коли буде осінь і братиме відчай. Затим що було і чого не вернути. Не йди до сповіді, уникай свідчень, Цих допитів про наше спільне минуле. Хай він тебе нарешті пробачить, хай мене ненавидить чорною люттю. В нас мало снів і вдосталь побачень. Незмінною лишається лише наша сутність. І всі мої спогади про те, якими були, всі її сповіді в пустому партері, наче заклики весною зими повернутись до неї.